Нікола Тесла – геніальний винахідник, фізик та інженер сербського походження. Йому належить безліч патентів в області електрики та фізики. Нікола народився у 1856 році в сім'ї священнослужителів. У 18 років він отримав атестат зрілості. Його батьки хотіли, аби він продовжив їх справу. Але у Тесли були інші наміри. Через два роки Нікола почав вивчати електротехніку у Вищому технічному училищі в Граці. Тут же він пристрастився до азартних ігор, які давали йому змогу відволіктися від постійних невдач у навчанні. Як не дивно, але він не зміг закінчити навчання, адже не склав випускні іспити. У 81-му році Нікола Тесла переїхав до Будапешту і почав працювати у інженерному відділенні центрального телеграфу. Тоді він намагався створити електродвигун на змінному струмі. За два місяці інтенсивної роботи йому вдалося створити однофазні та багатофазні мотори та всі модифікації до цієї системи, пов'язані з його ім'ям. Завдяки цим винаходам Тесла зробив великий крок у можливості передачі енергії на великі відстані, живлячи освітлювальні прилади, фабричні машини та побутові пристрої. Також життя звело Ніколу з Томасом Едісоном. Він працював на останнього, будучи інженером по ремонту електродвигунів і генераторів постійного струму. Тесла сподівався присвятити себе улюбленій роботі, створенню нових машин, але креативні ідеї винахідника дратували Едісона. Між ними відбулася суперечка, через яку Нікола став безробітним. Влітку 88-го року американський промисловець Джордж Вестінгаус викупив овченого понад 40 патентів, за кожен з яких було сплачено по 25 тисяч доларів. Також підприємець запросив талановитого вченого в свою компанію на високооплачувану посаду. Тесла погодився, але робота не приносила йому особливого задоволення, оскільки заважала розвивати власні ідеї. Тому, незважаючи на вмовлення роботодавця, вчений повернувся в свою нью-йоркську лабораторію. Навесні 95-го року лабораторія була знищена під час пожежі. Але винахідник заявив, що зможе відновити всі свої відкриття. На початку 20-го століття Тесла отримав кілька патентів, створивши електричний лічильник і багато інших винаходів. 1915 рік приніс фізику номінацію на Нобелівську премію. Вплив Тесли огорнув не тільки фізику, але і музику, ігрову індустрію та кінематограф. Про нього знята велика кількість документальних фільмів, а усім відомий Ілон Маск назвав свою компанію по будівництву електромобілів на його честь.